Ось так, з піснями в українському народному одязі у музеї села другий день зустрічають відвідувачів. Територія музею – 3 сотки. На подвір'ї – криниця журавель, віз, тин із лози, на якому вишиті рушники, і кілька фотозон. Далі Суспільне запрошують до хати. Зараз ми з вами зайдемо в приміщення і побачимо побут, а потім ремесло. Ідейниця створення музею села Людмила Щаслива, яка у громаді виконує обов'язки старости, розповідає, колись ця подвір'я та хата належали місцевій жительці Галині Кучеренко. Рідних у неї не було, тож обійстя перейшло у спадок сільській раді. Хотілося створити якусь родзинку, яка би ідентифікувала нашу громаду. Місцеві жителі підтримали цю ідею створення музею. Ми закачали рукава, місили глину, робили вальки, так як це робилося в стародавні часи. На облаштування музею з бюджету громади не витратили ні копійки. Ремонт робили усім селом, допомагав хто чи міг, каже староста. 4 кімнати в хаті – це 4 світлиці, у кожній своя експозиція. Кімната 18 століття – це більш такий побут бідних людей. Кімната 19 століття – це вже більш таких багатших людей, тому що ми тут бачимо дуже багато вишитих рушників. І такі дорогі речі, які не могли собі дозволити дуже бідні селяни. Кімната ремесла, там зібрані такі речі, яких я не зустрічала ніде. Ще одна кімната побуту сельчан, період колгоспів. Зберігся перший телевізор, радіо і радіола. Експонати теж збирали по людях. Нам дзвонили, нам привозили бусами, ми самі ходили, по горищах лазили. Ми зібрали більше 60 рушників, які прали, відбілювали, кожух якому близько 300 років. А це місцева жителька Людмила Гуменюк. Розповідає, до музею принесла занавіски на вікна та ткані килими на стіни. Цю роднину мені дала сусідка. Була передана, як придане, син женився. І мама дала йому придане. Вона роблена руками наших майстрів, кузьминчан. Односельці ревно зберігали ось ці елементи, воно їм не потрібно, але викидати, як то кажуть, жалко. Коли був клич, коли було прохання, те, що вони зберігали від діда-прадіда, знести ось сюди для загального доступу, загального зберігання, таким чином появилася така експозиція. Олексій Парашчук одним із перших відгукнувся на ініціативу створити такий музей побуту у Кузьминцях. Чоловіку 72 роки. Показує коралі своєї бабусі, які приніс до світлиці, де експонати 19 століття. Це ще носила моя бабушка, це сотні років назад. Я його зберігав катулці. Коли появилась нагода, я його приніс сюди. Результатом громада задоволена. Робили навіть те, чого й не вміли, каже Марія Зубун. Ой, ми біля музею тут навчилися багато чого по житті зовсім не вміли. Навчилися і тини плести, і мати ось ці робити, і десь щось коригувати, і реставрувати. Досить так доводилося нам працювати. Люди заінтересовані зараз, коли прийшли сюди, каже, в мене то є, ми ще принесемо. Музей села у Кузьминецькій громаді працює без вихідних. Вхід безкоштовний. Створили його, каже староста Людмила Щаслива, аби у село приїжджали туристи. А поки таких немає, обліковують експонати. Інна Галецька, Валерій Черкаші. Новини на Суспільному. Вінниця. На рік працювати на себе. А от коли